Вітаю на каналі Chaya.ua. В цьому відео детальний огляд японської ПТ-шки 10 рівня Hori 3. Розкажу вам коротенько про всі основні моменти пов'язані з цією ПТ-САУ, покажу геймплей, як Hori 3 грається в рандомі, а також розглянемо її сильні та слабкі сторони. І так, якщо ви полюбляєте грати на ПТ-шках і при цьому не маєте в ангарі Hori 3, дуже раджу вам прокачати дану ПТ-САУ. Не дивлячись на той факт, що її недавно трохи понерфили. Вона досі дуже круто почуває себе в рандомі. Отже, давайте по порядку. Розповім, яке обладнання краще ставити на Hori 3, що качати екіпажу та яку польову модернізацію варто прокачати. А поки, шановні, підтримайте канал, ставте лайк під відео, пишіть коментарі, чи є у вас Hori 3, та взагалі як вона вам зараз в рандомі. І обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео про гру World of Tanks. Щодо обладнання, дивіться, є багато варіантів оборудки на дану ПТ-САУ, проте я радив би вам підкреслити всі сильні сторони Hori 3 та ставити саме такі варіанти обладнання. Перше, це в нас трофейна вентиляція, звісно, для покращення всіх показників, а найголовніше для покращення показника перезарядки гармати. Друге, ставимо трофейний досилач. Тут, я думаю, всі розуміють, що це база для ПТ-САУ. І третє, ставимо систему підвищення рухливості. Це необхідно для більшої мобільності, так як Hori грається в принципі як штурм ПТ-САУ. Ну що ж, цей момент розібрали, тепер давайте стосовно польової модернізації. І тут я радив би вам обрати саме такі слоти. Перший слот беремо на міцність шасі. Другий слот беремо на точність гармати. Третій слот я обрав до огляду, так як це доволі важливий показник. Тим паче тут ви, обравши маскування, багато профіту не добавите цій ПТ-САУ. Четвертий слот я радив би обрати на маскування. Хоч ви й трохи зменшите таким чином максималку назад, проте ви за допомогою системи підвищення рухливості компенсуєте цей момент. А ось обравши тут слот на маскування, як бачите, ви доволі непогано покращуєте показник скритності. Щодо показника скритності, не дивлячись на те, що Hori 3 грається більш агресивно, є мапи по типу Прохорівка, Малинівка, де вам показник маскування зовсім зайвим не буде. І останній слот я обрав до максималки вперед, так як обравши слот на перезарядку, ви багато не виграєте. А от бути на цій ПТ-шці більш мобільним – це набагато краще, повірте. Ну що ж, польову розібрали, тепер стосовно прокачки екіпажу. Тут я радив би вам в першу чергу прокачати ось такі навички екіпажу. Саме ці навички допоможуть вам більш комфортно почувати себе в рандомі. Давайте тепер коротенько розглянемо загальні характеристики Hori 3 з такими налаштуваннями, як у мене. І тут, як ви бачите, головними плюсами є непоганий ДПМ на хвилину, а все завдяки чудовій альфи з пострілу та відносно швидкої перезарядки гармати. Також маємо добрі показники рухливості і далеко не найгірші показники скритності та огляду. Ну а тепер щодо бронювання Hori 3. І тут я вам скажу так, хоч і на перший погляд тут начебто присутнє трохи бронювання, а саме в лобовій частині рубки, проте воно буде танкувати тільки ті снаряди, які мають пробиття до 300 мм. Всі інші снаряди, які мають 300 плюс пробиття, будуть шити вас сюди без проблем. Хоча в деяких випадках, до прикладу, коли ви починаєте мансувати, як бачите, при певних кутах тут броня збільшується. І вже в таких випадках можна навіть деякі голдові снаряди потанчити. Проте я не дуже розраховував би на цей момент. Щодо бронювання ВЛД, воно тут слабеньке. І буде танкувати лише стандартні підкалібри за рахунок рикошетів. І знову ж таки, якщо трохи довертати корпус, звісно, броня покращується. Проте не набагато. Отже, висновок такий. НЛД та ВЛД треба максимально ховати. Так, ну що ж, бронювання теж розібрали, тепер стосовно снарядів. А ось тут у Hori 3 все доволі круто. Так як ця ПТ-САУ має 149 мм калібр і ББшки в своєму арсеналі. А отже шити вона буде майже все і без проблем. І тут ми маємо стандартні ББшки з альфою в 700 одиниць пострілу
305 мм пробиття, що є доволі крутим показником як для стандартних снарядів, а також швидкість польоту в 980 метрів на секунду. Далі маємо голдові ББшки, які тут просто імбові. 700 одиниць альфи з пострілу, 360 мм пробиття. І це, я нагадую, ББшка калібром 149 мм. Та швидкість польоту снаряду в 1150 метрів на секунду. Отже, граючи виключно на голдових ББшках тут, ви будете мати максимальний комфорт в плані стрільби. І також маємо доволі непогані фугаси. 900 альфи з пострілу, 90 мм пробиття фугасом та 900 метрів на секунду швидкість польоту. І такими фугасами ви зможете доволі боляче робити не лише грилям і бабахам, а навіть деяким середнім танкам. Ну що ж, якщо підвести підсумки, то Хорі 3 має майже ідеально збалансовану гармату, круту мобільність, трошки бронювання, все ж таки не повний картон, та навіть непогані показники скритності та огляду. Тому ця ПТ-САУ точно варта вашої уваги. І до речі, не дивлячись на її агресивний стиль геймплею, на цій ПТ-САУ можна доволі непогано себе почувати навіть на відкритих мапах, граючи від кущів. Ну а тепер, як я обіцяв, відео геймплею Хорі 3 в нинішньому рандомі. Давайте подивимось, на що спроможна дана ПТ-САУ, ставимо лайк під відео і погнали! Potrzebuję pomocy! Przez chwilę jesteśmy unieruchomieni. Dobra, gąsienica już działa. Możemy się ruszać.